Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона, а син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давида, Ісусе, помилуй мене!» І багато погрожувало йому, щоби замовк, та він ще дужче кричав: «Сину Давида, помилуй мене!» А Ісус, стоячи на місці, сказав: «Покличте його!» Вони закликали сліпця і сказали йому: «Відваги, вставай, він кличе тебе!» Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Равуні, щоб я прозрів!» Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе!» І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Слово Господнє! Дуже глибоке сьогоднішнє Євангеліє, можна на різних рівнях його читати, роздумувати, дуже багато символіки в ньому. Спробуємо подивитися на це Євангеліє в ключі трьох осіб. Перше – це не одна особа, це натовп, це велика кількість людей. Друга особа – це Вартимей, цей сліпий жебрак. А третя особа – це сам Ісус Христос. Перше – це натовп. Про натовп написано в цьому Євангелії, що коли Вартимей кричить до Ісуса: «Помилуй мене!», то натовп починає його затикати, закривати йому рот, почали погрожувати йому, щоб він замовк. Така є правда про цей світ. Цей натовп – це образ цього світу, який байдужий до проблеми однієї людини. Світу байдуже, одна людина, можна навіть сказати так грубо, і може це навіть страшно звучати, але для світу одною людиною більше, одною менше. Так живе світ, такою логікою. І тут, наприклад, можемо сказати про евтаназію. Що світ говорить: якщо ти не приносиш користі, якщо ти не вигідний для цього світу, ти не комфортний для цього світу, тобто людина страждає, хворіє, прикута до свого ліжка якоюсь хворобою, то найлегше що зробити? Дати їй укол або якусь таблетку, щоб вона якнайскоріше відійшла з цього світу. І буде говорити світ, що це ж для добра цієї людини, щоб вона не страждала, щоб вона не мучилася. А так насправді світ хоче позбавитися тих людей, які йому не вигідні. Тих людей, які не приносять прибуток до держави, які не можуть піднімати економіку держави, то краще їх позбутись. А для Ісуса кожен є важливий. Для світу людина, яка переживає кризу в своєму житті, яка живе в великому середовищі людей, але так насправді є в самотності, то для світу байдуже, що переживає ця людина, але не для Ісуса. Натовп – це багато людей, які не бачать одного, не бачать одну людину, не бачать її проблему. Вони не бачать Вартимея, який там на колінах кричить, просить про допомогу. Так живе світ. Світ не бачить одну людину. Світ бачить великий натовп, світ бачить великі результати, великі зміни, але не бачить маленьких змін,
не бачить перспективи в одній людині, тільки потрібна маса, потрібна велика кількість. Для цього натовпу некомфортно від крику Вартимея, бо він кричить, напевно, заважає їм. Дорогі, так некомфортно світу з церквою. Світу некомфортно з церквою, тому що церква, коли вона живе своєю ідентичністю, тобто йде за Ісусом, живе Євангелієм, вона буде завжди проголошувати правду, а світу правди часто не подобається. Ми маємо цей приклад радянських часів на наших землях, на наших тут територіях України. Влада пробувала через церкву пропагувати свою ідеологію, але тоді, коли їм це не вдавалося, то що вони робили? Висилали в концентраційні табори, висилали на різні важкі роботи. Тобто ті, які в церкві не сприймали цю ідеологію, які жили Євангелієм, жили навчанням Ісуса, ті були не потрібні для такої влади, для такої ідеології, і влада позбувалася таких людей чим скоріше. І так само і сьогодні, коли церква говорить про евтаназію, коли говорить церква про аборти, коли говорить церква, що гомосексуальні одностатеві шлюби не є нормальні, не те, що є тільки гріхом, але не є природніми, не є згідні з планом нашого Творця, то світ пробує закрити рот церкві, щоб вона про це не говорила. І в тих країнах, особливо на Заході, там, де це вдається, там, де церква перестає бути ідентичною, перестає жити Євангелієм, там немає переслідування. Подивіться на Західну Європу, церква не переслідувана ні в яких сферах. Навпаки, держава дуже сильно допомагає церкві, підтримує церкву. Але подивитися чим далі на схід, тим більше є переслідування, тим більше є законів, які обмежують права церкви. Тому що ми говоримо правду, живемо правдою, живемо Євангелієм. І так воно має бути. Ісус про це говорив, що там, де є правда, там буде переслідування. Друга особа – це Вартимей, сліпий жебрак, який волає до Ісуса: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Цей Вартимей є сам у великому натовпі. І що він кричить до Ісуса? Іншими словами, він кричить: «Я грішник, Ісусе, змилуйся наді мною». Він не кричить: «Ісусе, зціли мене, Ісусе, допоможи, щоб я прозрів». Він кричить кілька разів одне й те саме: «Змилуйся наді мною». Тобто, прости мені мої гріхи. Він усвідомлює, що його хвороба, його незрячість пов'язана з його духовним життям. Він потребує зцілення в першу чергу в своєму серці. Оригінальний текст говорить, що він вже втратив зір пізніше, тобто він не народився сліпим, тобто він досвідчив життя зрячої людини і потім цей дар втратив. І він знає, що означає жити з зором, що означає бачити, він знає, що він втратив. І тоді ми, дорогі, доцінюємо, коли ми знаємо, що ми втрачаємо. Вартимей – відважний чоловік, тому що крім того, що він кричить до Ісуса кілька разів, якби викрикує з цього натовпу, виділяється з цього натовпу, то Євангеліє говорить, що він скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. В цьому є відвага християнського життя, коли ми можемо вискочити з цього світу, вискочити з натовпу і прийти до Ісуса.
Деколи для того, щоб прийти до сповіді, потрібно вискочити, умовно кажучи, зі своїх обов'язків, щоденних справ, знайти цей час для того, щоб зустрітися з Ісусом Милосердним в таїнстві сповіді, щоб піти на молитву, щоб піти на святу месу, щоб зробити добрий вчинок. Не раз треба вискочити із того свого буденного, щоденного життя, бо воно нас поглинає, ті різні обов'язки щоденні, вони забирають в нас всі сили. Вартимей є прикладом того, щоб не боятися вийти з цієї щоденності і прийти до Ісуса. Коли вже Вартимей розмовляє з Ісусом, коли є цей діалог, Ісус запитує, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе, то сліпий відказує йому: «Равуні, щоб я прозрів». «Равуні, щоб я прозрів». Звернімо увагу на це слово «равуні». Так звертається до нього, до Ісуса, двоє людей в Євангелії. «Равуні» означає не просто вчителю, бо просто вчителю – це раві. Так багато людей зверталося до Ісуса раві, тому що він був їхнім вчителем, вони йшли за ним, слухали його. Але це «равуні» – це означає улюблений вчителю, дорогий вчителю, коханий вчителю. Тобто той, хто для мене дуже близький і дуже цінний. Тільки двоє людей, навіть апостоли так до Ісуса не зверталися. Тільки двоє людей – цей Вартимей, про якого сьогодні чуємо, а друга особа – це Марія Магдалина, яка зустрічає Ісуса після Воскресіння. Що є спільного між цими двома людьми? Напевно, що вони ніколи й не зустрічалися, тому що Вартимей жив в Єрихоні, Марія Магдалина походила з міста Магдалія, від цього і називаємо її Марією Магдалиною. Можливо, й не зустрічалися, але що спільного? Спільним є те, що вони обидвоє були сліпими. Вартимей був фізично сліпим, а Марія Магдалина духовно незряча. Тому що, коли вона зустрічає Ісуса, вона не розпізнає, що це Він. Вона дивиться на Ісуса, а каже, що це садівник, і питає, куди ти забрав мого Господа? Ісус є тим, котрий відкриває очі сліпим. Не тільки фізично, але духовно. Бо ми з вами дуже часто не розпізнаємо присутність Бога в нашому житті. Через іншу людину приходить, через ситуацію, через події в Євхаристії, в молитві, в читанні Євангелія. Бог приходить кожної миті. Але дуже часто ми, так як Марія Магдалина, не приймаємо, що це Ісус. Бачимо ситуацію, бачимо людину і думаємо, що це хтось, що це щось сталося. Але наше з вами завдання – навчитися бачити, розпізнавати присутність Воскреслого в нашому житті. Коли Ісус прийшов до Назарету, пам'ятаєте, в Євангелії від Луки написано, що Він війшов до синагоги і дали йому книгу пророка Ісаї. Він відкрив і читав. І там було написано, що його місія, його послання – відкривати очі сліпим, благовістити добру новину. Він прийшов на цю землю для того, щоб відкрити нам очі, щоб ми вже не жили в темряві, щоб ми не жили тільки дивлячись на себе, на свої проблеми, на свої страждання, щоб ми побачили, що в цих стражданнях ми не самі, що навіть якщо цей світ, цей натовп байдужий до моїх, до твоїх проблем, то є хтось, хто не байдужий, то є Ісус Христос, який проходить повз. І тільки одне потрібно зробити – закричати, заволати: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною!» Стати на коліна перед Ним і сказати: «Ісусе, я грішний, прийди до мого життя!» Третя особа, на якою
на яку звертаємо особливо сьогодні увагу, це сам Ісус. Ісус, який запитує Вартимея, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Ісус показує нам себе в цьому Євангелії як вчитель, як педагог, як той, котрий питає, не нав'язує. Він може відразу прийти і зцілити його, може дати йому все, що Вартимей хоче. Але він питає, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Дає йому можливість виразити, назвати, що є в глибині мого серця, чого я потребую, чого я прагну, чого я бажаю. І це можемо вчитися від Ісуса, бути такими педагогами для інших, запитувати, а чого ти потребуєш, а що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Батьки можуть питати це дітей, і потрібно часто питати, а що ти хочеш, які твої прагнення, які твої мрії, які твої бажання, а що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Бо часто батьки нав'язують дітям, мусить бути так, має бути так. Але це бажання батьків, які хочуть втілити свої деколи нереалізовані якісь мрії, бажання, втілити в житті дитини. А дитина – це індивідуальність, це інша особа, яка має свої бажання. Вчимося від Ісуса ставити це запитання, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Тоді, коли Ісус зупинився біля Вартимея і сказав до людей «покличте його», то вони закликали сліпця і сказали йому «кріпися, вставай, він кличе тебе». Дорогі, тут маємо заохочення, тут маємо цю місію, яку Бог дає кожному з нас, як християнину. Тут є завдання церкви іти до цього світу, іти до людей, які, так як Вартимей, є сліпими, є потребуючими, які також кричать через свої страждання, через свої кризи в житті, через свою самотність. Вони також кричать до Бога, але, можливо, ще Його так близько не зустріли, ще Його не знають. То наше завдання – бути між Ісусом і цією людиною. Бути тим, котрий прийде до цієї людини і сказати «кріпися, відваги тобі, вставай, він кличе тебе». Тобто не живи в цьому болоті гріхів, в цих стражданнях своїх, в цій своїй кризі. Вставай, він кличе тебе. Я не можу тобі допомогти, я тебе не витягну з цього, але я можу привести тебе до Ісуса, і він тебе витягне. Але наше завдання – це прийти до такої людини і привести її до Ісуса. Це місія, це ця керигма, яку проголошує церква, тобто добра новина, що Бог любить кожну людину, що Бог приходить до тої одної особи, яка в самотності, яка в цьому натовпі не зауважена іншими, до якої всі байдужі, яким байдуже, що переживаєш, що є в твоєму серці, яку кризу переживаєш. Прийти до такої особи і сказати «Вставай, відваги тобі, йди до Ісуса, Він кличе тебе, Він тебе запрошує». І тоді, коли людина прийде і зустрінеться з Ісусом віч на віч, тоді відбудеться цей діалог, як між Ісусом і Вартимеєм. Коли Ісус запитає «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» А далі, щоб людина відповіла Равуні, то потрібен деколи довгий час, потрібен період дозрівання у вірі, потрібен час, щоб людина не просто приходила на службу Божу, не просто виконувала обряди, але щоб вона закохалася в Христа, щоб вона своє серце віддала Христу, щоб вона визнала Ісусе, ти мій найулюбленіший вчитель, ти найдорожчий для мене. Почуймо і ми сьогодні ці слова у своєму серці,
Він кличе тебе, мене, тебе, кожного з нас в цій ситуації, в цих труднощах, в цих радостях, в цих ситуаціях, в яких ми зараз знаходимося, Ісус кличе для того, щоб ми прийшли як грішники, які потребують Божого милосердя, і сказали йому «Равуні», тобто «Мій найдорожчий вчителю», «Мій улюблений вчителю». Амінь.